Привіт, мене звати Крістіна Вороновська. Я вам зараз розкажу, чому я не хочу, щоб Україна стала другим Ізраїлем ніякому разі. Крістіна – маркетолог із Одеси. З самого начала полномасштабного російського вторження в Україну займалась допомогою воєнним, привозила для них провізію і обмундирування на Донеччину. В октябре 2023-го впервые за 2 года ушла в отпуск и отправилась в Израиль, не подозревая, что с одной войны попадет на другую. Цього разу я не перший раз була в Ізраїлі. Чесно кажучи, мої родичі живуть там. Моя дитина має родичів за кордоном в Ізраїлі, оскільки мій колишній чоловік має зв'язки з цією державою. І я поїхала провідати свою сім'ю, яка поїхала в Ізраїль на початку цієї війни в Україні для того, щоб знаходитись в безпеці. Але ж кажу, от чому я б не хотіла, щоб Україна стала другим Ізраїлем, тому що такого досвіду у мене ще ніколи в Ізраїлі не було. Дівчина навіть не предполагала, що її відпуск прерве новий віток арабо-ізраїльського конфлікту. 7 октября 2023 року Хамас випустив по території Ізраїля порядка 5000 ракет і почав наземне вторження. Вот как описывает свои ощущения Кристина, которая в этот момент была со своей семьей недалеко от Тель-Авива. Звичайний ранок, коли я нікуди не поспішаю, у мене час з сім'єю, і мені хтось каже, ти чуєш взагалі-то сирени? Війна почалась. І починаються обстріли. І просто місто, в якому я знаходилась під Тель-Авівом, воно трошки так, знаєте, так вимирає. Люди починають панікувати, ховатися вдома, дивитися новини і не знають, що їм робити. Оскільки війна, Ізраїль дуже невеличка держава, да? І війна, вона наче там в одній частині країни, але все одно ракети летять, люди нервують, і все одно відчувається, що невідомо, що може бути далі. І найгірше в цій ситуації знаходитись в стані невідомості. Мені, як людині, яка потрапила на повномасштабну війну, сама того не бажаючи, да, просто знаходячись в місті Києві, перше, що я зробила буквально, це я намагалася зрозуміти, як я можу подолати війну, да, як я можу воювати, чи я можу піти в воєнкомат, чи я можу там піти волонтерити, да, і як все це і сталося. Але в Ізраїлі, знаходячись в Ізраїлі, я розумію, що я не можу зробити абсолютно нічого. Абсолютно нічого, оскільки як волонтерка я не знаю місцевої мови, я не знаю місцевої культури, у мене немає машини, у мене немає можливості, я починаю писати в усі чати, що можливо якась потрібна допомога, але так нічого і не знаходжу і проводжу в Ізраїлі ще десь майже тиждень от в таких умовах стану війни. І, звичайно, це все відрізняється. Це дуже відрізняється від того, що є в Україні, оскільки країна набагато менше, як я вже й говорила, що коли починається щось в одній стороні чи в іншій стороні, то все одно от в центрі все це дуже сильно відчувається. Со слов Кристины, среди местного населения чувствовалась паника и непонимание, что делать. Ведь те, кто не идет на войну или не в состоянии помочь военным, вынуждены были прятаться дома как можно дольше. І в той же час, от в чому різниця, да, от такої ситуації в Україні і Ізраїлі, в тому, що, по-перше, у нас поганих сусідів лише 2. Всі інші – це наша допомога, і це наша підтримка. І це коли ти можеш, якщо тобі потрібно виїхати з країни, ти можеш виїхати з країни, тобі допоможуть. Польща, наприклад, скаже, будь ласка, приїжджай, ми навіть придивимо за тобою, допоможемо тобі, дамо грошей, дамо їжі, дамо, я не знаю, квартиру, все, що захочеш. В Ізраїлі такого немає. Уявіть собі, що ти майже повністю з усіх боків оточений ворогами. Виїхати нікуди, через море, чи літаками, але літаки не літають. Я ледве вибрала звідти. Чесно кажу, я дуже себе погано почуваю, оскільки моя сім'я залишається там, але вони мені пообіцяли, що вони будуть в безпеці. В первые дни погибло более 1400 израильтян, включая участников музыкального фестиваля. Позже МИД Украины сообщил, что среди погибших 25 украинцев. Граждане и солдаты были взяты в заложники, были случаи сексуального насилия и массовые убийства, что стало крупнейшим уничтожением евреев со времен Холокоста. Наблюдая за всем, что происходит вокруг, Кристина со своей семьей заранее продумала план действий на случай эвакуации из страны и попросила родных постоянно следить за меняющейся обстановкой, пока они будут оставаться у себя дома. Але в той же час, в середине Израиля,
люди, які звикли з 70-х років десь вже воювати на постійній основі, кажуть, що Крістіна, не хвилюйся, за два тижні все це обов'язково закінчиться, бо вони настільки звикли до таких от бойових дій, що для них ця ситуація, тобто, да, вони кажуть, що так сильно не обстрілювали там вже давно, да, там останній раз отака, така схожа історія була лише аж 2014 році. Але до чого я веду, що я особисто як українка, я би не хотіла бути другим Ізраїлем для того, щоб вже стільки років жити в розумінні, що в будь-який момент може розпочатися війна, і в будь-який момент вона може закінчитися. Для мене це було досить складно, досить емоційно неприємно, оскільки будь-яка війна, вона по суті огидна, і тому не можна очікувати, що да, за два тижні все це скінчиться. Але за два тижні загинуть люди. За два тижні станеться багато чого неприємного, не те, щоб неприємного, а неповоротнього. І дуже складно було бачити матерів дітей, які відправляли своїх дітей на війну, оскільки багато військовозобов'язаних, і навіть там з 18 вже 19 років дитина може потрапити на війну, хоча у нас і так, аж так. Але в Ізраїлі це теж дуже сильно відчувається, як матері плачуть і дуже хвилюються за те, що їх діти зараз потраплять в бойові дії, незважаючи на те, що, звичайно, вигляд у якому, да, і взагалі підготовка, в якій потрапляють ізраїльські військові, набагато вища, ніж у нас, кажучи відверто. После объявления Израилем в секторе Газа начала контртеррористической операции «Железные мечи», все военнообязанные были вынуждены явиться в расположение своих частей. Параллельно этому разворачивалось волонтерское движение, нацеленное на помощь как военным, так и гражданскому населению. Волонтерство, в принципі, воно нічим не відрізняється від нас. Як я вже говорила, на жаль, у мене немає ні автівки, ні знання мови для того, щоб вписатися та допомогти. Але дуже було, ну, не забавно, але, скажімо так, забавно, добре. Познайомитися з однією дівчиною, котра на мене дивилася і казала, послухай, у нас набрали в армію зараз там плюс там 3 чи 4 тисячі людей, і ти уявляєш, ми, наша держава чомусь не була готова до цього, ми маємо купувати їм бронежилети. Я дивлюся на неї і кажу, серйозно. Ну, тобто, мене це взагалі ніяк не здивувало. Вона каже, а вони дзвонять нам, а кажуть, а їжу не присилайте, а у нас бронежилетів немає, а у нас шоломів немає, а у нас шкарпеток немає. Каже, як так? Я кажу, ну, як тобі пояснити, бо, мабуть, ніхто не готовий до сильних там таких от бойових дій, коли треба ще багато-багато людини. Вона дивиться на мене і каже, боже, у нас в країні корупція. Я кажу, та ти що? Корупція з війною, не може такого бути, серйозно. К сожалению, израильтяне, как и украинцы, столкнулись с коррупцией в сфере военных поставок, которые напрямую влияют на возможность укомплектовать армию и дать отпор врагу. Тобто вони відправляли їх, як і ми, в джинсах та звичайних куртках. Тому, знаєте, щось є спільне, щось є різне, але в цілому війна – це огидна. І більше за все, що я от після цієї поїздки і взагалі після того, що я зараз переживаю, оскільки я все ще хвилююся, як моя сім'я, я мала повертатися на українську війну, бо я маю бути тут і займатися українською війною, а моя сім'я зараз в іншій війні. І для мене це просто дуже-дуже-дуже складна ситуація, але певним чином я можу сказати, що да, перше, що ми маємо зробити, це закінчити війни, бо ніде, ні в якій країні світу, ніде війна не може стати професійною діяльністю. Це має бути виключно щось таке, що якщо стається, воно швидко закінчується, оскільки страждають від того дуже багато людей. В те дни, когда военный конфликт набирал обороты и не было понимания, чем все может закончиться, возрос поток желающих покинуть Израиль. Но эвакуация стала неприятным сюрпризом для всех, кто находился внутри страны. Вже там авіакомпанії майже не літають. Залишаються лише дві ізраїльські авіакомпанії, ціни на які взлітають так, що ти не знаєш, як взяти той квиток, як вибратись. Лоукости вже не літають, все, ти про це забудь.
І тут тобі виявляється, я дзвоню в посольство України в Ізраїлі і кажу: шановні, я хочу вилетіти в Україну, мені треба повертати ж на війну, йо-майо. А вони мені кажуть: да, добре, добре, зараз прийшли інформацію, присилайте інформацію, я бачу ціну за квиток 400 євро. Я бачу примітку, що 400 євро має сплатити не тільки доросла особа, а навіть якщо ти приїхав туди з собачкою, котиком, за собачку-котику теж 400 євро. І діти ще 400 євро. В этот момент все, кто прилетел лоукостом, поняли, что потеряли свои билеты и у них нет больше возможности вернуться обратно домой. Либо вы дополнительно платите за эвакуацию, либо остаетесь в Израиле. В той час, як я, наскільки знаю, від поляків, да, і польської сторони, і поляків, наприклад, евакуювали на військовій авіації моментально і ще й безкоштовно. Тому я трошки не зрозуміла ставлення, там, наприклад, нашого посольства до українців, які залишились в цій ситуації. Тобто, знаючи, що така ситуація навколо, не дати змоги українцям вилетіти і брати з них за це гроші, чесно, ніякої шани, ніякої поваги до після того ні до представників посольства, ні до Міністерства закордонних справ у мене особисто взагалі після того немає ніякого. Как только Кристина вернулась в Украину буквально из одной войны в другую, девушка решилась сменить ряды волонтеров на службу в ВСУ. Аргументирует это тем, что необходимо защитить свою страну, положить конец этой страшной войне и лично стать сильнее.